Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fishing Man's Club, українська рибалка. Слава Україні! Сьогодні у нас субота, вихідний день. Вийшли на рибалочку, на отакий ставочок риба. Рибалю, до речі, з кумом. Це місцевий ставочок. Рибаків трошки є. Погодка у нас така сонячна, зранку йшов дощ, але вийшло сонечко. Лід, до речі, нормальний. Зараз вам покажу. Вже пробурив пару лунок. Товщина льоду, ну, за сантиметрів 15. Так що лід нормальний. Друзі, рибалю я на свою балалаєчку. Є мотилик. У мене мормишечка обична, поплавочок, ківочок. Так що, друзі, розпаковуємося і починаємо риболовлю. Не переключайтесь, буде цікаво. Поїхали. Почну я з одної луночки, з одної вудочки. Там ще в мене є пару вудочок. Але почнемо з балалаєчки. Так. Зараз ми зробимо луночку таку невеличку. Повністю не буду відкривати, тому що сонячна погода. Зараз виставимо глибину. Минулого разу ми тут рибалили, гарно порибалили. Була і пліточка, і йорш, і судак, і окунь. Все було, друзі. Виставляю глибину. Глибина вже у нас. Бачите, практично виставив. Трошки підмотаємо. Стаємо кивочка. Так от. Все. Глибина у нас виставлена. Надіваємо мотилик. Ось так от багато не буду надівати. Цього буде достатньо. Зараз спробуємо пару луночок. Що воно нам скаже? Так. Трошки піддергаємо, щоб поклювочка, друзі, є. Ух, яка плотва гарна, друзі. Ну, це ж, дивіться, яка плотвичка гарна. Настоячий? Да. Настоячий поплавочок, трошки піддергав і от вам перший результат, хороший. Бачите, піднаживляємо одного мотилика. Поїхали далі. А поклювка яка гарна була. Поплавочка дзиб-дзиб і вилежало прямо на самий верх. Такі поклювочки радують душу, радують рибака. Ну і надіюсь, що і вас радують такі поклювки. Як же ж приємно вийти на зимову рибалочку, закинути зимову вудочку і на поплавочок, це просто кайф. Перейшов я на друге місце. Сюди ближче до кумчика. Тут у нас лунки були наші пробурені. Ось біля цієї хатки ми пам'ятаємо. Тут були поклювочки хороші минулого разу. Так що будемо поки тут пробувати. А там подивимося. Закинув я три вудочки своїх. Йоршик, дивіться, який гарний. Хороший братик. Отакий от. Красунчик льну. Хорош. Підняв поплавочка. Ой, тут щось кліє. Гарно підняв поплавка. Опа. Іди до своєї пліточки, подружки. Так, що там з мотиликом, треба підсипити трошки. Да. Це вже радує. Бачите, трошки піддергав і
аж клюнув. Ідемо далі. Опа. Аж вудку мені розмотав трошки. Я так дернув, що вудочка пішла. Опа. Хорош. Так, тут щось. Ух ти, йо-моє, дивіться. А тут уже є, нічого собі. Дивіться, який йорж гарний. Угу. І глотнув, і поплавок стоїть. Оце то да. Ух ти, йо-моє, дивіться, який красавчик. А? Хорошенький, але заглотив. О, ні, віддав. О, гарнюсенький. Іди. Так, це вже подобається мені. Дивіться, з'їв всього мотиля. Оце то да, я дивлюсь, щось там покльовувало. Вудочку думав підіргнути. Трошки. А воно там уже сидить. Ой, хороший судачок. Ребят, ну це ж йолки-палки. Дивіться, який. Аж так, підбив під цей. А? Тільки кинув її, так? Хорош, да, братик. Судачок. Ой, красавчик який, а? Аж такий. Гарнесенький. Ой, брикається ж. О, ця луночка. О, красавчик. Ловимо далі, ото наше ловже. Хорошо так клюнув. Тільки я, друзі, опустив мормишку. Сразу пішов. Сразу пішла покльовочка. Гарненько взяв. Судакове місце, да? О, кумчик, ух ти, пліточка яка. А ну. А ну покажи, покажи, Серег. О, аж, хорошо. На кивочок взяла. Ходи. Ходи, значить, рибка. Лобка. О, так. О, поплавочка, поплавочка. Друзі, дивіться, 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 що робиться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, положила поплавочка. Ай-яй-яй-яй-яй, тільки оце сіда, щоб бідати і починається. Бачите? Гарно так підняло поплавка. Поспішив я, напевно, треба було, щоб ще трошки. Ох, нічого. Ще ще раз клюне. Якщо вона тут. Ну це, я думаю, це плітка клювала. Або йорж. Може й окуть. Бачите, тільки відвлікся і сразу пішла покльовочка. Так, отакі в нас бутики з печіночкою жареною, огурчики. Є водочка. А ну, хортиться. Нормально. Наш продукт. Так. Льодочка, о, у нас тут столик, дай. За чорний козирний столик. Бачите, як кутку круте. Ох ти, вітер сильний зірвався. Так, сильний вітер. Зірвався вітерець трошки, бачите. Круте гудки. Чо? О, картошечка печена. Ого, кумчик тут набрав сальце. Та, тут такий столик. Та я ж сьогодні вже. Можна рибачити до ночі. Хлібець. Так що така от зараз буде у нас обідня перерва. Так, я тримаю на чайок каркаде. Зараз.
кайфа. Видите, какие у нас чаёчек хороший. Ух, хороший. Так. У меня уже налито. А я кумчику налию, да? Так, хортиться. Сильвер. Забылся уже как купил? Ох. Так. Опа. Скажешь? Стоп. Стоп. Так. Так, друзі, поки не клює, одну поклювку прозявив. Ну нічого, давайте за рибалочку. Всім смачного, хто за обіднім столом. Так що ми трошки перекусимо. Ой, чий хороший. Песик прийшов такий. Там картошечки буде. Ага. О. Їсть, бачите? Не бігайся. О, селедочку з'їв. Хлібчиком. Чекав картошечку, закусив. Ні, не хоче щось. Вухатий такий. Їж, їж. Бачка хороша. О, так. О. Їсть хлібчик. Прийшов до нас в гості на рибалку. Іди, іди, іди. Іди сюди, іди. Іди. Держи. О, так. О. Хороший, хороший. Молодець. Ух ты, елки-палки. Ух ты, ё-моё. А, хорошая девочка. Вот это поклёвочка, я понимаю. Вот что, друзья. А вона на цю лунку перейшла. О, красуня. Попалась. Так, три мотилика, підіть. Вот вам и потвічка, тільки зайшов. Шустро. Шустренько. Може вона не одна. Піде до компанії. От така от компанія у нас, бачите? От така у нас компанія. Дві плотви, два ярша і один судачок. Ще треба одного судачка до пари. Трошки підкормимо. От так раз. Мотильком. Собирається. Так, тріс. О. Надо підкармлювати її, щоб вона підходила. Хай тоне. Єсть. Серьонь. Да. Такі, друзі, йоршик, дивіться, як гарненький клюнув, тільки з нової луночки. Тільки впустив. Опа, віддай. Вармиху. Давай. Пускаємо далі. Може тут стайка є. Так. Підсади трошки мотилика свіженьку. Зараз пойду далі. Опа. Йоршик один проклюнувся. А може тут ще є. Свіжа луночка. О-о-о, поклювує, бачите, друзі. О. А, промах. Промахнувся. О, ух ти. Ось
ты, бери. Иди сюда. Серёнь. Вот такой красавчик. Свеженький мотылёк. И пошёл, друг. Следующий. Так, сейчас трошки. Сейчас свеженько подцепим. Так. Наше гнёздышко сделаем. Ох. Так, что у нас там? В принципе, нормально все. Мотыля достатньо. Вот это другий ёршик уже. З луночки. О. Значит, тут стоит стайка якась. Сейчас подивимся, что вони там скажуть нам. Так, поки хай стоїть. Ми його піднем, віднесемо до кубки нашої. А де наша кубка? Ось наша кубка, дивіться. Ох, така трибалочка поки. Ще два до ряду. Вже чотири ёршика. Ну це вже, друзі, сковородочка. Нормально. Ох. Ох, есть, друзі. Ой, яка гарна плотва. Ё-моё. Ох, і красивенька, дивіться, яка. Гарненька, да. Плюнула. Хорошенька девочка. Ох, что за живола, так что. А? Иди отдыхай. Так. Может, тут еще одна стоит. Сейчас подъемся. Оп. Гарно выложила так. Плавочка. Может, и стоит еще одна. Стойка може стоїть. Єсть, ух ти, яка пліточка, гарно дивіться. Хорош. Гарненька пліточка. Тільки прийшов на луночку, бачите. Я така відкинула. Давай, пригай. А я думаю, що це таке, що воно не тоне. А тут, оказується, рибина є. На ходу десь взяла, чи що. Так, може зразу тут ще одна стоїть. Зараз подивимося, бо щось опускав, навіть не поняв, яка глибина. Ага, глибину вже знайшов. Трошки підняти. О. Сюди підійшла, бо я тут прикормлював лунки. Зараз я сюди вернуся. Так. Обана. Оп-ки-полки. Дивіться, що робиться. Ще одна їх. На самі, бля. Пішов за чемоданом, друзі. Отут так от починається роздача. А? Да, дві підряд. Починається роздача. Бачите, підійшла на прикормочку. От вам і луночка. Так. Ще буде одна. Так, скільки це вже? Три і чотири. Вже десяток є зловив. Ще гарна сковорідочка буде. Бачите, друзі, яка пліточка пішла гарна. Судачок. І пліточка отака. Ёшики, ух. Ох. Ух.
хорошо плоточка взяла. Тільки відійшов від лунки. Вже й клюнув. Бачите? Поплавок уже лежит. Вот вам и луночка. А что тут еще одна есть? Сейчас проверим. Якась така закономірність. Тільки відійдеш від лунки, і починається покльовка. Ще й гарно так взяла. Спочатку виложила поплавка, а потім потягла. А ну давай, серый. Ямой резкий перепад. Между ними надо нас ловить. Ой-ой-ой-ой, друзья, клюет. Есть, есть, друзья. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошая девочка. Видите, какая плотвичка горна, а? Скачанный, не могу взять. Так гарно плюнул вашей. Ти шо, ти шо? Ти. Гарно. Бачите, яка, друзі? Хороша дівчинка, піде в стаю. Опана. Гарненька така. Нічогенька. Друзі, все, будемо завершувати нашу рибалочку. Рибалочка, я вам скажу, вдалася. Зараз покажу уловчик мій. Ось, друзі. Отакий от уловчик, один судак, ну, судачок такий маленький, 7 пліточок і 4 йоршика. От така от у нас вийшла сьогодні рибалочка. Клювало на протязі дня, але клювало так, з перепадами. Задоволення отримав. Ось мої три вудочки, на які я ловив поплавочки з ківочками. Так що, друзі, кому понравилось відео, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримайте український контент, український канал лайком та підпискою. А я буду завершувати своє відео, так що пишіть коментарі, діліться відео і до наступних зустрічей на слідуючих рибалках. Всім пока-пока!